одній з багатоповерхівок Миколаєва відрізали водопостачання. Відповідь поліції на запит журналістів щодо дій колекторів. Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. Мешканцям багатоповерхового будинку за адресою Георгія Гонгадзе, 7, що у Заводському районі міста, сьогодні відключили водопостачання через заборгованість. И переходной полтинник до счетчика. Ага. Так вам две комнаты? Одна. Одна на два клапана. Станом на 1 січня 2019 року заборгованість складала 67 тисяч. У нас є судове рішення, яким зобов'язане представництво ОСББ сплатити цей борг. Згідно розрахунків, які надані нашим підприємством, сума нарахування та сума сплати, вони нерівномірні. Тобто будинок не доплачує за послуги, і через цю недоплату зараз, станом на сьогодні, ми маємо заборгованість будинку 110 тисяч. Було вручено попередження під підпис 4 жовтня 2019 року про те, що водопостачання буде припинено. Ми готові піти на зустріч і говорити з представниками ОСББ. Ми розуміємо, що відключення води – це є певна незручність для мешканців цього будинку, але необхідно сплатити ту заборгованість і судове рішення, яке є зараз. За вересень місяць не було сплачено жодної копійки за послуги користування водою, тому ми очікуємо і представників ОСББ до нас на зустріч, і будемо вирішувати цю проблему, як підключати заново водопостачання. Перекрили водопостачання як для мешканців будинку, так і для юридичних осіб на Георгія Гонгадзе, 7, щонайменше 3 магазини, а заборгували 6 квартир. Подробиці розповість Катерина Максименко у наступному випуску новин. Ми отримали відповідь на інформаційний запит від Головного управління Національної поліції у Миколаївській області щодо дій колекторів відносно жительки села Лимани Наталії Панашій. Причиною приїзду співробітників поліції до жінки без виклику стала інформація у засобах масової інформації. У своєму запиті кореспонденти UA Миколаїв просили відповісти, чи буде розпочато кримінальне провадження стосовно заяви громадянки Панашій та за якою статтею його кваліфікують. У відповіді йдеться, вказану інформацію внесено до єдиного журналу обліку Вітовського відділення Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Та за вказаним фактом проводиться перевірка, за результатами якої буде повідомлено додатково. Нагадаємо, 17 жовтня жителька села Лимани Вітовського району Наталія Панашій отримала інформацію про власний похорон як погрозу від колекторів за кредит знайомих, про який нічого не знала. Ми зв'язались із Наталією Панашій через 3 тижні. Колектор продовжує її телефонувати. В поліцію жінку не викликали. На теперішній час до підрозділів Головного управління Національної поліції Миколаївській області надійшло 56 звернень громадян щодо дій колекторів. Інформація по 26 зверненням внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться розслідування. З організованою злочинністю на Миколаївщині будуть боротись по-новому. Про новостворене управління стратегічних розслідувань розповіли під час брифінгу голова Миколаївської облдержадміністрації та новопризначений начальник управління стратегічних розслідувань Миколаївської області. Це новий інструмент виключно для боротьби з організованою злочинністю. Тут немає економічних злочинів. Тут тільки боротьба з організованою злочинністю і економічне підґрунтя цих груп. Для області це ще один доказ, що держава піклується за правопорядок і веде повноцінну боротьбу з корупцією. Це є прикладом, що нова створена структура буде повністю підтримувати державність, боротьбу з корупцією та організованою злочинністю. У тиші зі свічками у Миколаєві вшанували пам'ять громадської діячки Катерини Гандзюк. На роковини біля площі Соборної зібралось 7 людей. Інформацію про захід поширювали через Фейсбук. На місці запалили свічки та оголосили хвилину мовчання. Організатор заходу Андрій Толпекін каже, особисто Катерину Гандзюк не знав, але стояти осторонь не міг. Це вже не перший раз ми виходимо з даними акціями, тому що постійно відбуваються такі події щодо переслідування активістів, громадських діячів, правозахисників. В зв'язку з цим, для того, щоб привернути громадськість і звернути увагу,
На сьогоднішній день проходять акції в усіх містах нашої країни. І я для того, щоб підтримати, щоб в подальшому правоохоронні органи, силові структури все-таки прийняли такі рішення і дії щодо того, щоб це не повторювалося в подальшому і не набувало масового характеру. Нагадаємо, вчора відзначили роковини з дня смерті громадської діячки Катерини Гандзюк. 31 липня 2018 року на неї в Херсоні напали невідомі. Вони облили жінку сірчаною кислотою. Катерина Гандзюк отримала опіки понад 40% тіла, а також серйозне пошкодження очей. Перенісши 11 операцій, жінка померла 4 листопада 2018 року. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Наступний випуск новин дивіться о 17:00 на UA Миколаїв.